Закарпаття готове приймати евакуаційні потяги з Херсонщини і розмістити людей у громадах краю. Місця для внутрішньопереміщених осіб облаштовують у різних куточках регіону. Так, на завершальній стадії приміщення частково на 3-му та 4-му поверхах поліклініки на вулиці Мартина, 2 в Ужгороді. На сім'ю, наприклад, з дітьми можна на зовсім чужих 4 людей. Тобто два ліжка там, шафа, стіл, стільці, саме наскільки так можливий мінімум, тому що дуже маленька квадратура. 50 кімнат розраховані на 125 осіб. За потреби ліжка можна доставити і поселити більше. Також облаштовані кухні, санвузли, пральні. У планах простір для ігор та навчання дітей. Залишилося лише меблі встановити і подбати про благоустрій прилеглої території. Але жити вже можна, є все необхідне. Це приміщення комунальне майно міської ради. Це знаходиться в території поліклініки, яка відноситься до охорони здоров'я. Ось минулого року почалися тут ремонтні роботи, які вже фактично, як ми бачимо, вже фактично закінчилися, але потребує ще деякі нюанси. Зокрема, у нас тут питання по забезпеченню меблями, які ми вже замовили. Тут буде інтернет, буде Wi-Fi, буде промисловий Wi-Fi, такий як вдома, то є більш потужний. Минулого року ми поселяли людей на багато гірших умовах. Зараз, в принципі, то, що ситуація зараз, певну кількість людей ми зможемо спокійно поселити, але це доводиться, що в процесі буде щось доробляти. Понад 7 тисяч місць у різних куточках Закарпаття вже облаштовані і готові приймати переселенців. Мова про достойні умови для проживання. Їх дуже багато. Це і в Перечині, це і в Чопі, це і у нас є Кольчино, це і Туря-Ремета, і в Хуському районі у нас дуже Горінчево, дуже багато місць. Які приводилися Лучинська територіальна громада, Ракошино, їх, кажу, близько 50. Крім прийому і розселення жителів Херсонщини, на Закарпатті спланована гуманітарна місія. Спочатку сформували список нагальних потреб, а далі – пошук і доставка гуманітарних вантажів. Помпи, обувь, резинова обувь, там, продукти тривалого зберігання, пальне, генератори, все це, що сьогодні там найбільш потрібно, дуже важливе, питна вода, якої сьогодні там також дуже не вистачає. Кожен автомобіль, який буде відправлятися з території Закарпатської області, так десь прийнято рішення, що близько третини, на третину він буде заповнюватися питною водою. І звернулися до закарпатського бізнесу, який є, в першу чергу, можливо, виробником даної продукції, якщо в нас є такий, а є у нас такий. Інша частина – це справді за кошти будуть відформуватися вантажі, за кошти і куплятися за кошти благодійників, місцевих благодійників і, звичайно, міжнародні організації. Консолідація зусиль закарпатського бізнесу, волонтерів, влади дали свої результати. Зібрано матеріальних засобів для допомоги херсонцям. Це близько 10 вантажних автомобілів, які сьогодні повинні вже виїхати. Активізувалися також благодійники та міжнародні партнери. Усі об'єднали зусилля та включилися у реалізацію місії допомоги херсонцям, адже чужої біди не буває. Вчора ми працювали цілий день для того, щоб наші іноземні партнери підтримали нас, надали нам необхідні речі, у нас є певний список. Я думаю, що це буде направлено в короткий термін і чехами, і нашими угорцями, друзі місцевого самоврядування, і румунами. Ми до всіх звернулися, чекаємо. Керівники Херсонщини звернулися також із запитом щодо транспорту. Потребують як мінімум 16 пасажирських автобусів. Із Закарпаття одразу поїхали 4, які край отримав як гуманітарну допомогу від угорських партнерів. Про решту ведуть перемовини з громадами інших регіонів. Готуємо відповідну підтримку щодо фінансування по відновленню інфраструктури, адже ми розуміємо про те, що вода знищила дорожню інфраструктуру. Буде зустріч з міжнародними партнерами про допомогу в плані спецтехніки, надати можливість херсонцям відпочити або виїхати за кордон, пройти реабілітацію. Віктор Микита запевнив, відправлятимуть гуманітарні вантажі каміонами щодня до Херсонської обласної військової адміністрації. А вже на місці їх розподілятимуть залежно від оперативної ситуації та за потребами жителів постраждалих районів.